Щодо вашого питання про 1,8 мільярда гривень, які повинна компанія «Укрнафта» заплатити до державного бюджету в якості дивідендів. Нагадаю, що завдяки нашій спільній праці була підтримана саме пропозиція Кабінету міністрів України щодо внесення змін до Закону України про акціонерні товариства, і держава Україна повернула контроль над компанією «Укрнафта». Саме уряд України провів спостережну раду та загальні збори акціонерів. І британський громадянин Марк Ролінс був призначений загальними зборами акціонерів керівником компанії «Укрнафта». Відповідно до контракту, який підписаний з керівником компанії «Укрнафта», він зобов'язаний до кінця поточного року виплатити дивіденди у розмірі 1,8 мільярда гривень. До кінця поточного року залишилось декілька днів. Вчора я мав зустріч з керівником компанії «Укрнафта» Марком Ролінсом і попередив його про те, що невиконання зобов'язання, яке він особисто підписав при призначенні на цю посаду, тягне за собою звільнення з посади і штрафні санкції. Я очікую, що компанія «Укрнафта» і керівник компанії «Укрнафта», як це було визначено контрактом, до кінця поточного року сплатить 1,8 мільярда гривень дивідендів –